Днями на базі кафедри екології ДДТУ пройшов перший екологічний семінар. Захід відбувся за ініціативи Департаменту екології та природних ресурсів міської ради і мав на меті пропаганду охорони навколишнього природного середовища та формування енвайронментальності громади. Більш детально про семінар та що відбувалось, розповість моя колега. На семінар запросили усіх бажаючих мешканців та молодь Кам'янського. Учасники мали змогу прослухати цікаву лекцію від Юрія Грицана та відвідати лабораторії кафедри. Були запрошені викладачами, де побачили на власному прикладі, як все відбувається, екологічні моменти. У нас в подальшому заплановано ще 3 таких заходи на 3 інших локаціях нашого міста. І саме сьогоднішня перша дала дуже позитивні результати. Це дуже нас тішить і дуже нас стимулює, що саме молодь зацікавлена в екологічному майбутньому як нашого міста, так і країни взагалі. Завідувач кафедри екології та охорони навколишнього середовища наголосив, ми повинні разом дбати про наше довкілля і нагадувати молоді про важливість охорони та збереження природи. Взагалі людина готова для того, щоб намагатись порозумітись на цьому, оскільки без повноти уявлень про живий світ, про закони його існування, про ті впливи, які він зараз відчуває на собі через діяльність людини, це актуально на сьогодні. Тому я вважаю, що даний захід буде корисний для них. І, можливо, хтось все ж таки та й прийде до стін нашого університету. А ми будемо з нетерпінням чекати. Екологічна освіта і практичні навички – це важливий крок до сталого розвитку нашого суспільства. Чудова можливість дізнатися більше про сучасні екологічні проблеми і способи їх вирішення. Молодіжній раді, я думаю, було дуже цікаво пізнати цю екологічну систему більш глибше. Ми занурились в дуже цікаві теми і дійсно дуже важливі для нашого середовища та для нашого життя. Викладачі повідомили, що ким би ти не був, тобі все одно знадобляться ці знання про екологію, тому, я думаю, це дуже важливо. Сподіваємось, що такі ініціативи допоможуть підвищити екологічну свідомість населення та залучити більше людей до захисту навколишнього середовища.